Ця п'єса в першу чергу для талановитої жінки, яка вже, ну, може, скажемо, не першої молодості. Для актриси, яка вже має досвід, яка має масштаб, про масштабну актрису, яка в кінці життя, вона страждає від того, що вона сама, одна, і тому знаходить в собі всілякі такі людські ситуації, де її душа живе, як і жила раніше.